На 1,5% сповільнився темп зростання економіки в світі після призупинки роботи американського уряду, підрахували експерти Міжнародного валютного фонду. Вони називають такі наслідки бюджетного протистояння між президентом Бараком Обамою та Конгресом Сполучених Штатів доволі нешкідливим, а от подальший розвиток подій в Америці дуже непередбачуваним. Напередодні Обама зустрівся з лідерами Конгресу, однак ця розмова про вихід з бюджетного глухого кута була безрезультатною. Республіканці кажуть, що президент не збирається вести переговори і йти на поступки. Від учора 800 тисяч американських держслужбовців пішли у примусову неоплачувану відпустку. Більшість державних установ зупинили роботу. Американське посольство в Україні також скорочує діяльність. Щоправда, консульський відділ працюватиме у звичайному режимі і продовжить надавати візи та послуги.